Архієпископ Мокшицький дізнався, що папа планує приїхати в Україну. «Я довідався, що Святіший Отець планує такий візит у наступному році», – сказав в інтерв'ю архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський. В розмові, зокрема, йшлося про відзначення 30-річчя відновлення структур Римо-католицької церкви в Україні, яке здійснив святий Йоанн Павло ІІ. Міністерство освіти рекомендують підтримувати у школах курси духовно-морального спрямування. У засіданні 23 вересня цього року в приміщенні Міністерства освіти і науки України взяли участь члени громадської ради, освітяни з областей України та міста Києва, а також офіційний представник головуючого у Всеукраїнській раді церков і релігійних організацій, митрофорний протоієрей Української греко-католицької церкви Олекса Петрів. Учасники засідання обговорили поточні проблеми, як забезпечити викладання курсів духовно-морального спрямування, а також практичні кроки до покращення ситуації. У Вінниці встановили перший в Україні пам'ятник Любомиру Гузару. Встановлення пам'ятника українському релігійному діячеві ініціювала та зібрала кошти на його виготовлення Вінницька греко-католицька громада. Авторами пам'ятника стали два українські скульптори – Борис Крилов та Олесь Сидорук. Карітас відкликає волонтерів з Ефіопії та зупиняє поширення гуманітарної допомоги. Збройні сутички, що тільки посилюються в Ефіопії, змусили церковні інституції зупинити поширення гуманітарної допомоги для цивільного населення. На думку єпископів, регіон Тиграй став занадто небезпечним для працівників Карітасу та волонтерів. Конфлікт у північній Ефіопії – це одна з найкривавіших воєн сучасності. За даними ООН, внаслідок цього збройного конфлікту вже переселено як мінімум 2 мільйони осіб. Святий Престол посилює правила для своїх працівників на час пандемії коронавірусу. Від 1 жовтня цього року ті, хто не матимуть зеленого паспорту, не зможуть вийти на роботу. Причина їхньої відсутності не вважатиметься поважною, а отже вони не отримають заробітну плату, тільки соціальні виплати. Нові правила не стосуються учасників богослужінь, але тільки на час проведення молебнів. Цим самим Ватикан приєднується до рішення католицького єпископату Італії, згідно з яким учасники богослужінь і паломниць не мусять надавати антиковідні докази. В Іспанії міська влада заборонила ходу зі статуєю Марії. Влада міста Хетафе, що поблизу Мадрида, зазнала критики за непослідовність в організації вересневого регіонального свята, за надмірні протиепідемічні обмеження. Мер міста Сара Ернандес заборонила традиційну процесію зі статуєю Божої Матері, покровительки міста, а також її виставлення в кафедральному соборі Хетафе. В обґрунтуванні свого рішення Ернандес заявила, що процесія містом зі статуєю не може відбутися через високий ризик для здоров'я населення під час пандемії. Натомість численні коментатори та користувачі інтернету вказують на непослідовність мерії Хетафе, яка заборонила релігійні процесії, але організовувала у вересні 2021 року на території міста кілька масштабних культурно-розважальних подій. У них брали участь тисячі мешканців міста, а також туристи.